Із 2 сотні містян зібралися зранку 29 січня під історичним музеєм Дніпра. Квіти покладають, аби вшанувати героїв, які боролися за незалежність України 100 років тому. Втім, про суть заходу знають не всі його учасники. Мені дають інтерв'ю. Можна мене не спрашувати? У нас, я вам скажу, куди нас історик. Об этом историческом событии? Ничего не знаю. Историческом событии, за которого вы тягаете? А вы? Без комментариев вообще. Студенты погибли, защищая нашу независимость, свободу нашу. От кого? Ну, от красных, как они называются сейчас, господи. Ну, спросите у кого-нибудь другого. Почему мы здесь сегодня? Нет. Я не хочу, спасибо, сегодня разговаривать. В двух словах вы... Спросите у кого-нибудь другого. Ми воєнні, але ми і то. Буквально 2 слова. Ні, не можу. Про загиблих під крутами українських студентів трошки розповіли Світлана і Роман. Вони вийшли проти власті, і власті це не подобається, вони послали на них армію, і армія їх как бы всіх убила. Ціною своєї житті, в общем-то, відстоювали свободу і незалежність молодого українського государства. А от у повітряному командуванні «Схід» історію знають, більш того, вважають подію під крутами відправною точкою формування української самосвідомості. Це дало можливість тому тодішньому уряду прийняти ряд договорів, заключити з, скажімо, західними країнами для того, щоб могли дати відсіч російському агресору. Я надію, що історія в нас не повториться. Дуже багато паралелей зараз проходять. Якщо тоді те керівництво вважало, що не потрібні були Збройні сили, то, я думаю, на даний раз всім зрозуміло, для чого наші Збройні сили потрібні. І національна ідея, яка була тоді піднята, буде підтримана і надалі. Тим часом на залізничному вокзалі Дніпра грає оркестр. Таким чином місто долучається до всеукраїнського флешмобу виконання маршу «Героям Крут». Несподіванка прийшлася до смаку пасажирам, які застали дійство. Об этих людях, молодих людях, надо помнити, надо думати іноді і посвящати їм такі вот мероприятия. Бабушка не продержить, що послухала. Майже півгодини військовий оркестр і актори виконували композиції та номери з національним колоритом. Чудово. Ми не розраховували, що збереться така кількість, тому що от в тому і полягає флешмоб, що ми ж не оголошували в засобах масової інформації, що ми будемо таку акцію проводити. Оце такий елемент флешмобу є, що люди зібралися, можна сказати, на звуки, на перші звуки оркестру. Щось подібне 29 січня відбувалося одночасно на залізничних вокзалах усіх великих міст України, аби нагадати людям про річницю та надихнути сучасників на нові звершення заради незалежності. Алевтина Варова, Олександр Вернігоров та Тарас Іванов. Новини 9 каналу.